для нашого гостя сьогоднішнього Віктор Фурик, організатор кінофестивалю «Відкрита ніч», я так розумію, в Миколаєві. Так. Доброго ранку вам, вітаємо вас в нашій студії. Вітаємо. Отже, я думаю, цей фестиваль чекають всі, бо він вже в шосте, вже, ну, більшість знає, що це за фестиваль, і вже чекають, коли ж настане той день, коли можна буде прийти подивитися. Ну, саме так, за 6 років, але бути точно за 7, тому що у 2013 році фестивалю з технічних причин не було. Люди вже звикли до цього заходу, і вони охоче чекають, приходять, і за 2 місяці до початку вже починають питати, де анонси і коли саме буде, і де. Вже чекають, так? Давайте трошки надам, що ж це за кінофестиваль, які фільми представляються, так, на що можна подивитися, з чим познайомитися? Та трішечки історії. Якщо не помиляюся, він розпочався ще в Києві, так, з 97-го року. Так. І ми вже перейняли цю ідею на себе потім, так? Сам кінофестиваль був ініційований в 97-му році, як ви правильно сказали, і спочатку на Київському, на Андріївському звозі вони починали такі покази для короткометражного українського кіно. І поступово до них додавалося майданчики у інших містах. І з 2012 року наша ініціативна група, ну, тоді мене у ній не було, Миколаївського кіноклубу «Реаліті Шіфт Сінема», також вирішили, що чому Миколаїв оминає ця подія. І тому з 2012 року кожного року «Відкрита ніч» також стартує в Миколаїві. Круто. Ну от, що це за фестиваль? Які фільми представляють трошки? Там представляють короткометражні фільми українського виробництва. Основна умова конкурсу є те, що фільм має бути до 20 хвилин, має бути україномовним або двомовним, зважаючи на наші реалії, і обов'язково мають бути англійські субтитри. Якщо фільм проходить всі цим потребам, був випущений у цьому або минулому році, то він потрапляє до конкурсу. Круто. От мене завжди питання, чому з 30-го на 1-й? І це кожного року ось кінець одного місяця, початок іншого. Чому от так? Чому може не в травні, а от у червні? Фестиваль проходить уночі, тому бажано проводити його влітку, коли тепло, тому що під відкритим небом одною з концепцій фестивалів, так назва є «Відкрита ніч», не тільки те, що вхід вільний, а те, що це проходить під відкритим небом. І я думаю, що у травні було б трошки глядачам холодно дивитися. Ні, ну я просто чого питаю, можливо, якась історія з ним пов'язана, тому що, ну, я не думаю, що просто так обрали цю дату, чи от, чи якась... Ну, на жаль, я чи точно... просто, щоб було тепленько, щоб було зручно дивитися фільми. Ну, зрозуміло, да, що фестиваль буде вночі. До речі, це чи не самий найкоротший фестиваль у світі, тому що він триває лише одну коротку літню ніч. Коли він завершується? І яким чином? От, давайте трішки організаційно. Офіційна частина фестивалю закінчується о 4-й ранку, і після того починається голосування. Як воно відбувається? Глядачі голосують за допомогою смс-повідомлень. Кожного разу після закінчення короткометражного фільму на екрані буде інформація з кодом, який треба надіслати, і номером, для того, щоб віддати свій голос за той чи інший фільм. Глядач може проголосувати декілька разів за вподобані фільми. Буде цікаво. А можливо трошки проанонсуєте, які фільми будуть? Можливо, що очікує? Як там ситуація? Нас очікує 6 годин різноманітних короткометражних фільмів. Сказати точно, які фільми потрапили у фінальний шорт-ліст, неможливо, тому що їх велика кількість. Протягом години можна показати близько 10 фільмів. Одне відомо, що від Миколаєва подавали фільм про художника нашого миколаївського Володимира Бахтова, про його олівійський від режисера Віктора Завізіона. Але чи пройшов він у останній шорт-лист, на жаль, цю інформацію нам невідомо. Але будемо сподіватися, що трапить. Тобто жанрових обмежень немає. Про Миколаїв дізналися, що про художника фільм. Які міста ще подавали заявки на участь? Які міста ми ще можемо фільми побачити? Ми можемо побачити будь-яких міст. З Миколаєва у цьому році, тобто, сподіваємося. Україна активна. Україна активна, люди приймають участь. Ну, переважно все ж таки Київ. Київ переважно, так? Угу. Так, дивимось. У нас взагалі є короткий такий відеоанонс з мого фестивалю. Можемо трошки переглянути, щоб люди ще раз от запам'ятали, що коли, куди йти. Давайте попросимо переглянути анонс. Ага, ну добре, тоді не буде анонсу, але у мене є таке запитання. Чи буде якась не конкурсна програма? І що буде далі із переможцями? Їх доля?
Переможці будуть отримувати відповідні нагороди під час завершення кінофестивалю і підбиття ітогів голосування. Головному переможцю буде наданий приз у розмірі 50 тисяч гривень, це максимальний призовий фонд. Іншими переможцями це найкраще ігрове кіно, найкраще документальне кіно, будуть надані відповідні нагороди за номінаціями. Тобто по категоріям? Так, по категоріям буде від журі. Але цікаво дізнатися, що з минулорічним переможцем. От, чи відняв вже повне кіно, трошки розкажи, що в минулому році про переможця. Саме про переможця? Ну, можливо, в Миколаївській області, ну от в Миколаєві. Я думаю, що з ними все добре. Це 100%, тому що вони вже взяли участь у фестивалі. Тисячки не про кіно. Ваша порада, як же глядачам, хто буде в перший раз, протриматися всю ніч? Безумовно, що фільми цікаві, безумовно, є що подивитися, але як же ж не спати до цієї четвертої ранку? От що ви можете порадити? Ну, по-перше, я раджу глядачам трошки поспати у день, щоб набратися сил. По-друге, з собою краще взяти якісь ковдри, подушки, для того, щоб було більш зручно сидіти, деякий запас їжі та напоїв. Так, ну і де це все відбуватиметься? Це відбуватиметься на вуличному майданчику біля Палацу культури «Молодіжний». І особливо хочу подякувати директору цього комплексу Юлію Захарову за те, що вже 4 роки вона йде нам на зустріч і надає можливість там проводити наш кінофестиваль. Оскільки не помиляюся, у 21-й годині ще буде прес-конференція, правильно? Так, відкрити. Починається все з прес-конференції, пряма трансляція з Києва, де розповідається про фестиваль, про особливості саме цього 21-го фестивалю. І вже о 22-й буде саме розпочато показ фільмів. Так, і ще таке запитання від телеглядачів до вас, якщо можна, якщо немає такої змоги прийти цієї ночі короткої відкритої передивитися фільми, чи можна їх буде потім десь переглянути згодом? У мережі, в широкій мережі інтернет, чи може будь-якому чи можемо ми їх далі бачити, ці фільми? Так, після цього конкурсу фільми часто подорожують по іншим конкурсам. І так, як це є короткометражні фільми, після участі у конкурсах вони дуже часто потрапляють на YouTube канал або інші відеомережі. І там їх можна подивитися. Але це треба шукати короткометражні фільми. Ну, це не досить просто. Не так-то просто. Зрозуміло, дякуємо за відповідь. Краще знайти час і завітати на кінофестиваль. Так, так, тому що кінофестиваль дає, окрім перегляду фільмів, відчуття, що ти зараз на одному з майданчиком і паралельно з іншими учасниками дивишся фільми. Тому що з 2016 року фестиваль долучилися майданчики за кордоном, і це вже третій рік буде міжнародний кінофестиваль. Тобто і одночасно все стартує. Все одночасно стартує. Які закордонні майданчики? Закордонні майданчики, ну, на жаль, не можу точно сказати, які самі, але точно відомо, що понад 70 майданчиків. Це достатньо. Працює. Буде цікаво. Ну і давайте так наостанок запрошувати глядачів на фестиваль. Так, нагадаємо ще дату, тому що найголовніше, що вже дізналися, але тепер дати. Знаєте, прийти, наприклад, не 30-го там червня, знаєте, щоб нічого не спутати, давайте нагадаємо ще раз. Тому, шановні телеглядачі, нагадую, що 30 червня починається о 21:00 прес-конференція біля Палацу культури «Молодіжний», це вулиця Театральна 1, колишня Василяєва, це буде у цю суботу. Приходьте, беріть з собою теплі речі, тому що кіно буде проходити просто небо, і чекаємо вас протягом цієї чарівної ночі на нашому кінофестивалі «Відкрита ніч». Дякуємо вам. Гарний настрій, так? Це обов'язково. Коротка, чудова літня ніч чудового українського короткометражного кіно. Дякуємо вам за організацію. Нагадаю, що в нашій студії був Віктор Фурик, організатор кінофестивалю «Відкрита ніч». Дякую. Гарного вам дня.